Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу ITV об'єктивно про найактуальніші події регіону 14 травня. Сьогодні у випуску. Із прапором та гімном Євросоюзу пройшла сьогоднішня сесія міськради. Медики Сумщини отримали нові карети швидкої допомоги. Віддати голос на позачергових виборах президента українці зможуть не лише за місцем проживання. Із прапором та гімном Євросоюзу пройшла сьогоднішня сесія міськради. У такому антуражі депутати розглянули низку земельних питань, серед яких пільга на оренду Суми Хімпрому. Розпочалася сесія хвилиною мовчання в пам'ять про Олександра Ніщенка, співробітника «Альфи», що загинув під час антитерористичної операції під Слов'янськом. Вже наступної сесії депутати виділять матеріальну допомогу сім'ї військового, а губернатор подасть клопотання щодо присвоєння сумчанину звання Героя України. Згодом народні обранці розглянули низку земельних питань. Головне з них – пільга на оренду землі для ПАТ «Суми Хімпром». Я обращаюсь к депутатскому корпусу оставить льготу, которая есть на сегодняшний момент, в размере 50%. На сегодняшний момент действительно предприятие работает в тяжелых финансовых условиях. Это связано с постоянным удорожанием энергоносителей. То есть ситуация, которая сегодня складывается у нас в стране, к сожалению. Но тем не менее предприятие продолжает работать, своевременно выплачивать заработную плату и платить все налоги и сборы, которые определены законодательством во все бюджеты всех уровней. Голова депутатської групи ЄС «Європейські Суми» Анатолій Жук переконує, підприємству безглуздо підвищувати орендну ставку. Навпаки, необхідно йти на поступки. У відповідності до закону, який вступив в дію з 1 січня 2013 року щодо розмежування земель, і землі вважаються на Україні розмежованими, то під державними підприємствами, під державними, як ви сказали, Олександр Михайлович, да, мають сплачувати взагалі в державний бюджет, шановні. То ми маємо перед ними склоняти голову за те, що вони до цього часу сплачують хоч якусь копійку до нашого городського бюджету. Врешті депутати залишили 50% пільгу за оренду плату за землю для Суми Хімпром. Також народні обранці поставили остаточну крапку в резонансній справі багатоповерхівки по вулиці СКД. Посприяла цьому прокуратура, яка написала добровільну відмову від земельної ділянки. Знову залишилися без надбавок міський голова та його заступники. Депутати вже вдруге відмовилися голосувати за цей проект рішення. Також на сесії представники Сумського реактивного полку відзвітували про результати роботи фонду матеріальної допомоги військовим. За этот первый месяц работы, за апрель 2014 года, фондом за деньги сумчан полку было оказано материальной помощи более чем на 200 тысяч гривен. Безусловно, что на 1600 человек сумчан, которые служат в полку, это очень небольшая цифра, но разговаривая с руководством полка, с командиром полка, Исмаилом Валерием Шапазовичем, он сказал, что это самая весомая помощь, которая была оказана полку за все время его существования. Поэтому благодарят сумчан все военнослужащие полка. Завершилося друге пленарне засідання сесії не лише гімном України, а й Європейського Союзу, прапор якого теж майоріє у сесійній залі. Все у відповідності до квітневого рішення сесії про поглиблене використання символіки ЄС. Щоправда, таку ініціативу підтримали не всі. Прапор Євросоюзу зайняв своє почетне місце, там, де стояв прапор України. І я щиро хочу привітати сумських євроінтеграторів, депутатів, які голосували за цей прапор, за оду радості, з перемогою європейських цінностей на Євробаченні. Я так розумію, що Кончіта Вурц, а прізвище Вурц переводиться як колбаса, це є ті європейські цінності, до яких стремиться Сумська міська рада. Представники ж КПУ спочатку слухали гімн Євросоюзу сидячи, а потім під його звуки демонстративно покинули сесійну залу. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, ITV. Заступники Сумського міського голови підбили підсумки двохмісячної роботи нового виконкому. Головним успіхом називають стабілізацію фінансового стану міста, вирішення комунальних проблем та прозорість у роботі мерії. Минуло два місяці, як у Сумах змінилася влада. Замість мера – виконувач обов'язків, замість старого виконкому – новий. Але це, кажуть в мерії, абсолютно не позначилося на життєдіяльності міста. За ці два місяці ніякого колапсу в місті не сталося. Все йде своєю чергою, ніяких проблем не виникає, а ті проблеми, які на сьогодні виникають, вони вирішуються у робочому порядку. В мерії кажуть, в першу чергу вдалося збалансувати фінансовий стан Сум. Поступово почали вирішувати й загальнодержавні негаразди з казначейством.
Да, на сьогодні є відставання. В цілому по бюджету мінус 23 мільйони. Із них 17 мільйонів – це податок на доходи фізичних осіб. І практично, вірніше, 16,7 мільйонів – це недобір по платі за землю. Да, ця цифра є, але давайте згадаємо, яка ця цифра була раніше. В січні, в лютому і навіть в березні ця цифра досягала 50 мільйонів. Говорить нове керівництво і про виважену кадрову політику. Йдеться, зокрема, про зменшення апарату і кількості заступників міського голови та вимушені звільнення. В управлінні комунального майна, ви знаєте, що було проведено звільнення керівника Щербака Василя Івановича, досить одіозна, як я вважаю, фігури. Та приватизація, яка проводилась управлінням, це просто немає ніякої критики, тому що коли приватизують майно міста за там 1500 гривень квадратний метр, то а коли ціна сама мінімальна, це мінімум 5000, то я вважаю, це не то, що там не халатність, це злочин. Ще однією перемогою заступник міського голови Сум Іван Бортник називає ефективність роботи КП «Сумижитло». В тому стані, якому ми отримали «Сумижитло», воно готувалось до банкрутства. Із нього були виведені основні средства, і його фінансовий стан на сьогодні був такий, що його легше було збанкрутувати. Сьогодні ми вже можемо сказати, що «Сумижитло» у нас прозоре комунальне підприємство. Вирішеною міські чиновники вважають і ситуацію із вивезення сміття. Проблема сміття в місті закрита. Ми з гідністю вийшли з цієї ситуації і за підтримки виконавчого комітету, і громадськості міста Суми. Новий конкурс буде проведено, і ситуація з вивозом сміття буде мінятися тільки в кращу сторону. Головним своїм завданням на найближчий час посадовці називають боротьбу з мафами, рекламу в центральній частині міста, а також ремонт внутрішньоквартальних доріг та запуск асфальтного заводу на базі КП «Шляхрембуд». Анатолій Кравченко, Валерій Кавленко, Ігор Стрільцов, АТВ. Медики Сумщини отримали нові карети швидкої допомоги. 23 машини вже роз'їхалися по районах. Ще 11 надійдуть зі столиці пізніше. Обладнані необхідним дорогі автівки придбали завдяки державній програмі. Відтепер швидшою на допомогу буде й Сумщина. 23 новеньких карети швидкої чекають на своїх власників. Віктор Марченко майже 40 років за кермом. Каже, бачив різне, але з такою технікою справи не мав. У вас Toyota, ну, обладнання там практично ніякого, а тут, звісно, машина вже обладнана по всьому вищому класу. Радіють подарунку не лише водії, а й самі медики, бо машина класу Б оснащена найнеобхіднішим для термінової допомоги. Дефібрилятори, дозволяючи завести серце, якщо воно зупиняється, або там фібриляція серця. Кардіоскоп, який дозволяє слідити за частотою сердечного сокращення, зміненням в серці. Пульсіметр, який определяє кількість кислорода в крові. Машини нові, машини хороші, укомплектовані по останнім стандартам. Є дуже багато нової апаратури в машинах для оказання невідкладної медичної допомоги. Це, я думаю, дуже улучшить роботу скорої. Сумщина не єдина в Україні область, де оновлюється автопарк швидких. Машини закупили кожному регіону в рамках державної програми. Вартість однієї Peugeot Boxer – близько 700 тисяч гривень. Тут не можна говорити, що це і дякувати комусь попередній владі чи нинішній владі. Це автомобілі, придбані за кошти державного бюджету. Тобто я, як керівник медицини області, хочу подякувати перш за все людям, платникам податків, завдяки яким наповнюється державний бюджет. І сьогодні завдяки всім людям ми маємо сьогодні на Сумщині оновлений автопарк машин екстреної медичної допомоги. Ці машини – це не лексуси, які потрібні для керівництва області, це не джипи, які потрібні для чиновників, це швидкі, які потрібні для простих людей. І ось найочікуваніша мить. Нові власники отримують омріяні ключі та радіють не тільки за себе.
Для простої бабусі, для дитини, для вагітної жінки, для якої, для людей, яких саме наша допомога, і саме в той час, коли їм погано, потрібна саме найбільше. 7 таких машин залишається в Сумах, решта роз'їдуться по районах. Найбільше – по 3 автівки отримають Шостка та Ромни. Медики сподіваються, що тепер зможуть рятувати набагато більше людських життів. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. На Ромищині знешкодили міну, що з часів Великої Вітчизняної війни знаходилася на дні річки. Під час підводного полювання її знайшов місцевий житель. Мінометну міну на відстані 300 метрів від житлових будинків в річці Сула виявив дайвер. Про небезпечну знахідку він повідомив рятувальників. Фахівці встановили, що на глибині 3 метрів знаходиться 82-міліметрова мінометна міна часів Великої Вітчизняної війни. Вибухівка відносилась до другої категорії небезпечності, тобто не могла бути вилучена. Тому з дотриманням вимог безпеки водолази піротехніки знищили знайдену міну під водою. Віддати голос на позачергових виборах президента громадяни зможуть не лише за місцем проживання. Для цього достатньо написати заяву в реєстр виборців і зробити це можна хоч зараз. Адже, за словами представників обласної влади, всі територіальні окружні комісії вже почали роботу. Максимально чесно і прозоро, так запевняє обласна влада, пройдуть позачергові вибори президента на Сумщині. Принаймні, поки констатують, немає жодних скарг на організацію процесу голосування як в обласному центрі, так і в районах. Натомість жителі Сумщини активно перевіряють наявність своїх прізвищ у реєстрі виборців. Особисто або через інтернет звернулося більше 10 тисяч людей. Керівник апарату обладміністрації Іван Боршуш запевняє, регіон готовий до організації процесу волевиявлення громадян. Сформовано більше тисячі дільниць, які забезпечені транспортом, зв'язком, оргтехнікою. Нині врегульовуються кадрові питання з керівниками чи секретарями комісій. Тим не менше, початки отримали всі, комісії працюють, умови для роботи комісії зараз надані, є нормативи, це по метрам квадратним, тобто по об'єму приміщень, по кількості телефонних номерів і так далі. В деяких селах ці нормативи не витримані, але є законом дозволено окружним виборчим комісіям у виняткових ситуаціях вносити зміни, тобто зменшувати ці нормативи. Це дійсно об'єктивні питання. Допустимо, в деяких селах немає приміщень там площею, ну, скажімо, не меншою за 80 квадратів. Цьогорічний процес голосування матиме і нововведення, говорить Іван Боршуш. Голосувати не обов'язково на дільниці за місцем проживання. Щоправда, потурбуватися про це треба заздалегідь. Якщо особа перебуває у відрядженні, у поїздці, або це, скажімо, колишні засуджені, котрі переїжджають із місць відбування покарання додому чи в інше місце, вони мають право звернутися у органи Державного реєстру виборців на території України, зафіксувати своє бажання волевиявлення на території так, того чи іншого адміністративного центру, одиниць, відповідно, отримують талони, йдуть і голосують. А така заява може бути одна. І написати заяву слід не пізніше 19 травня. Разом з президентом в Сумах, Охтирці, Ромнах та Білопіллі обиратимуть міського голову. Крім цього, обиратимуть і депутатів обласної ради по деяких округах – 4 селищних голів. Чиновник відкидає інформацію про зрив виборів та провокації в день голосування. Дзвінків дуже там десятки, навіть сотні про те, що будуть спроби зриву і так далі. Ну, такі слухи ходять. Вони безпідставними, тим не менше, ми розуміємо, що комусь цікаво нагнітати таку тривожну обстановку. Міліція працює, ще раз скажу, по усиленому режимі. Жодна із тих інформацій не підтвердилася, дай Боже, що і не підтвердиться. Ми вже мали досвід 9 травня, коли було близько 20 тисяч звернень загалом, ну, за період підготовки до святкувань, і жодне з них не підтвердилося. В області, говорить Іван Боршуш, створені всі умови для голосування біженців з Криму та інших регіонів України, та поки ними подано лише 2 заяви. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. На сьогодні в мене все. Свіжі новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.patreon.com/sumy.ua, де для вас цікава та корисна інформація. Залишайтесь на АТВ.